У Сумському палаці дітей та юнацтва відбувся турнір зі скалолазінням. Змагалися учасники клубу «Абалаковець» у 5 категоріях. У турнірі зі скалолазіння змагались 58 учасників. Я тут вже буду третій рік, і змагатися тут доволі нелегко, тому що багато є важких конкурентів, які тут можуть займатися 10 років, 6. Ну, якщо ти будеш знати, як вони лізти і подивишся на їхні ошибки, то тоді ти можеш зрозуміти, куди треба правильно поставити руку чи ногу. Займатися дуже складно, постійно треба тренуватися. Коли велику кількість днів пропускаєш тренувань, то втрачаєш форму і вже не можеш ставити конкуренцію на високому рівні. Намагаюсь не відволікатися на різні фактори, які можуть зашкоджувати. Концентрую увагу лише на тому, що треба долізти до гори і все. Складнощі є у всіх видах спорту, але тут дуже цікаво їх долати, та тренуватися треба завжди на всі 100%. Змагалися учасники за першість клубу «Абалаковець» зі скелелазіння у класі «Болдерінг». Тут дається на кожну трасу определене час. Тут дається на кожну трасу певний проміжок часу, певну кількість трас та певну кількість спроб на кожну трасу. Людина, яка за цей проміжок часу пролізе найбільшу кількість трас з найменшою кількістю спроб, буде переможцем. 30 чоловік отримають призи, всі інші отримують задоволення, отримують також грамоти та медалі. Всі інші отримують удовольствие, отримують ще грамоти і отримують медалі. Тривав турнір з 10 до 3 години дня. Марина Селегеня, Олександр Сокол. Новини на ЮАСУМИ.